Навіщо потрібні братика і сестричка? Ну, щоб було веселіше вдома. От у мене нема братика і сестрички, мені так. Не дуже, так? Угу. А чому ж так? Чому в тебе нема ні братика, ні сестрички? Ну, сестричка маленька, а братика точно нема. А, так сестричка ж є в тебе. Сестричка є, тільки маленька. Ну, маленька це яка? По імені її зовут Даночка, а маленька, у них вже родилась. І ще одна маленька, тільки менша. Це, мабуть, в твоїх родичів, так? Да? Тобто в тебе рідної сестрички немає. Ні братика, ні сестри. Ти одна в сім'ї, правильно? Ну, в тата і в мами. Ні, в Одесі. А, так далеко. А в тата і в мами ти одненька, да? Угу. А чому так? Ти не питала в батьків? Ні. А кого ти собі хочеш? Братика чи сестричку, щоб у тебе? Сестричку. А чому сестричку? Бо сестричкою веселіше, ніж з братиком. Тому що братик думає не том, що не о том. А вдруг таке случиться, що один братик захоче машинку, а вони перепутають. Тобто з сестричками краще, да? З дівчатками простіше тобі порозумітися було б. Щоб гулятися. І ще ж, щоб допомагали друг другу. І ще щоб можна, щоб вони підучували тебе до школи. І вчити до школи можуть вони. А в тебе хтось є, братик або сестричка? У мене і той є. А розкажи нам про своїх братиків і сестричок. Як їх звати, скільки років, які вони в тебе? Моєму брату то 6 років. Артем. Це твій рідний брат, да? Да. А сестричка? Вона мені двоюрідна. А як сестричку звати? Марина. А їй скільки років? Не знаю. А ти радий, що в тебе є і братик рідний, і сестричка двоюрідна? Радий. А чому ти радий? Тому що вони зі мною можуть гулятися. А якби їх не було, то тобі було б сумно і не цікаво? Так. Можна погратися, а ще б... Не знаю. А в тебе є хтось братик або сестричка? У мене є братик. А розкажи нам про братика, як його звати, скільки йому років зараз? Йому 2 роки. І Ярик звати. Ми граємося з ними. То ти старша виходить сестра. А ти рада, що в тебе є такий маленький братик? Да. А як ви разом граєтесь? Ми граємося разом. Нормально. Нормально? Дружно? А як взагалі братики і сестрички мають між собою ладнати? Як мають жити? Нормально. Він такий маленький. Ти якось про нього піклуєшся? Так. Да. А як? Як ти мамі допомагаєш піклуватися про братика? Дуже красиво. Тягатись йому допомагаєш? Так. Да. Допомагаю. Годуєш його? Угу. Часто. Хороша така старша сестра, так? Так. Да.